Всім привіт, друзі, на моєму каналі Малі та Настя. У нас виникла дуже цікава ідея. До мене прийшла в гості Даша зі своєю кішечкою Мері. Привіт! І ми вирішили зняти реакцію нашого тіма на цю прекрасну пухнасту білесеньку кішечку. Так. І її реакцію на нашого тіма, і реакцію тіма на Мері. Поки ми їх будемо розважати, дивіться, першу зустріч тіма і Мері. Це просто капець. Подружитися наші улюбленці не можуть. Шиблять. Між собою ніяк в них не виходить. Так. Ми зараз знімемо реакцію Мері на їжу, на іграшки і реакцію нашого тіма. І так, подивимося, наскільки ж вони різні. Різні. Буде дуже цікаво. Гостей, звичайно, треба пригощати. І в мене є ось такі смаколики для котиків. І так, відкриваємо. Цікаво, сподобається їй таке. Іди сюди. Тобі смаколики дають. Мері, все добре. Спробуй. Мері, диви, смаколик. Іди сюди. Вже, мабуть, зрозуміли, Мері такого смаколика не буде куштувати, тому що вона вперше приїхала в цей будинок, вона ще вивчає наш диван, нашу кімнату, нашу ялинку. Але я думаю, що на іграшки вона буде... реагувати, так? Так. Цікаво, а Кім буде смакувати себе ласощами? Кім у нас в їжі перебірчивий, подивимося, що йому сподобається. Кім підходить. Є в нас ось така чарівна паличка. Зараз подивимось, як будуть на неї реагувати наші улюбленці. Вау, вона така прикольна, гарна. Так. Ось так. А йди до нас ближче. Насправді Мері дуже активна, коли вона в себе вдома. Так. Шукаємо підхід до нашої гості. Спробуємо її нагодувати ось цим кормом. Кім його просто обожнює. Зачекайте, будь ласка, абонент розмовляє. І навіть тарілочку помив. Thank you.
ще один спосіб розіграти Мері – це коробка. Вона їх просто обожнює. Перша спроба. Не подобається. Мога, а що ти там робиш? Лев. Лев мій маленький. Що ти там робиш? Ось що значить у себе дома. Сидить там на горі лев і за всіма спостерігає. Реакцію кошенят на ковбасу. Кім не любить звичайну їжу, їсть тільки свої корм. Але подивимось на його реакцію. Окей. Ну все зрозуміло. Не моя це їжа, так, Тім? Це точно Мері? Це щось не Мері. Перекличка. Таких звуків від Тіма ми ще не чули. Смішні маски в інстаграм, хочу побачити реакцію Тіма. А поки ви дивіться, як Мері себе поводить вдома. Зовсім по-іншому, не так, як в гостях. М'яу! Це теж... Вау, це прям дуже схоже! У нього такі очі великі. Дитино. Зайчик мій такий малюний. Ну, як ви вже зрозуміли, Тіму якось все одно на маски. Йому аби побігати, так? Аби поїсти, поспати. Як людям, так і домашнім улюбленцям найкомфортніше знаходитись вдома, так? Бачимо це по Тіму та по нашій кішечці Мері. Всім затишку та тепла! Сподобалось відео? Постав лайк, підпишись на мій канал My Little Nastya та до зустрічі в новому відео! Тім!